Ви гадаєте, що хакери полюють на мільйонерів? Насправді їм байдуже хто ви. Ви просто чергове підключення у безкоштовній мережі. Макс забіг на каву і вирішив швидко підшаманити комерційну пропозицію для тендеру. Новий складний пароль на пошті дає йому фальшиве відчуття безпеки. Поруч сидить не шпигун, а рибалка. Він роздає Wi-Fi з привабливою назвою і чекає, поки хтось потрапить у його цифрову сітку. А пароль йому навіть не потрібен. Він просто слухає ваш трафік. Поспішаючи, Макс переходить на сайт хмарного сховища, яким користується постійно. А що в ньому небезпечно? Один клік, і Макс сам вже віддав ключі від свого аккаунта. А хакеру байдуже. Він забирає все, щоб продати конкурентам чи шантажувати Макса пізніше. Подвійний удар за ціною чашки кави. Поки Макс усвідомлює масштаб катастрофи, рибалка уже зник. У публічному Wi-Fi ви не захищені паролем. Ви захищені лише везінням. І сьогодні Максу не пощастило. І запам'ятайте, публічний Wi-Fi тільки для новин. Для всього важливого використовуйте мобільний інтернет або VPN. Це ваша приватна мережа, яку неможливо підробити. Не будь як Макс. Підписуйся на DarkGuard. Навчися виявляти цифрові сітки.